У селі Дубрів Кальшавської територіальної громади люди потерпають від смороду, що доноситься із стихійного звалища. Коли сміття горить, то до смороду додається ще й запах диму. Жителі обурені, адже через те, що смітник знаходиться занадто близько до населеного пункту, вони навіть не можуть відчинити вікна. Це віддано в оренду. Люди платять за вивіз сміття, а на самом ділі сміття ніякої не сортується, не вивозиться, його дедалі стає більше. Не розуміємо, чому наша влада віддала в оренду цей смітник, державний смітник, і ми людині, приватному підприємцю, платимо за наше сміття, яке взагалі нічого не утилізується, не вивозиться. Пан Василь прагне опікуватися звалищем та сортувати тут сміття. Місцева влада підтримує жителя, адже таким способом може покращитися ситуація. Я сказав, що просто так закрити це сміттєзвалище, це нереально, бо його треба спочатку нормально утилізувати, це сміття. Окрім забруднення повітря, жителі села не мають питної води. Адже через те, що сміття поруч, вода є непридатною до вживання. Вода в нас недобра пити. В нас, наприклад, скважина 34 метри, вода з неї недобра пити. І все із-за свалки. Ми здавали на независиму експертизу воду, вода недобра пити. Влада територіальної громади обіцяла забезпечити жителям питну воду, але ще й досі не виконала обіцянку. Проте голова громади каже, що при обстеженні води ніяких порушень не знайдено. Це питання було дуже гостро піднято, особливо питання питьової води. Піднято було воно на рівні області, і з свого боку область брала на себе десь таку зобов'язання допомогти. Я не кажу, що повністю зробити, але допомогти нам, тоді ще був Віршавський район, допомогти нам у проведенні робіт щодо встановлення скважини і башні Рожновського, для того, щоб зробити розводку води по населеному пункту частини села Дубрівка. Проєкт не реалізувався, це правда. Але всі ті моменти, котрі тоді були підняті, палочка, десь там питьової води і так далі, вони всі були провірені, значить, обстежені, і підтвердження тому не знайдено. Сміття сюди звозять з усього колишнього Іршавського району. Люди б'ють на сполох та рішуче діють. Смітник був лише для Іршави, і він не був для такого широкого, що сюди звозять сміття, навіть із області. Він незаконний, бо знаходиться за 500 метрів від жилих будинків. І люди вже, ми ходили тут 3 роки тепер, вони почали були облаштовувати, накопали кругом мусорника ями, і на тому закінчилося. Він називається мусоропереробний. Яка там переробка, як там мусор везуть із області, позаключали договори незаконно, без люди всі вже виходили, позаключали договори і вивозять із ціла, навіть з області, з половини області вивозять мусор сюди. Голова територіальної громади зазначає, що аби позбутися надмірної кількості сміття, потрібно сортувати його вдома. Це питання не нинішнім днем, воно давно назріває, і не одним днем його вирішувати. Воно потребує сьогодні і капіталу вкладень, щоб зробити нормальне захоронення, щоб зробити лінію сортування. Як далі буде розгортатися ситуація з смітником, наразі невідомо. Але проблему потрібно вирішувати негайно, адже жити в таких умовах мешканці села не в змозі.